Пойду, рад був познайомитися. Як я ж маю не рознати, далі люблю тебе, а ти моя найбільшая, а ти моя найбільшая. Упусти на себе, упусти на себе. Як я маю упустити, маті ключі має, і великі я на замкам, і великі я на замкам, двері замикає, двері замикає. Ради ключі у матері, коли буде спати, а своє найбільшого, а своє найбільшого упусти до хати, упусти